Однозначно стало статусніше вчити українську. В країні справжній мовний бум. Він зараз знаходиться у своїй високій, тобто в своєму апогеї. Українці масово українізуються. Я 30 років розмовляла російською мовою. Переходять на державну відомі блогери. Тож саме час дивитись новий випуск. Українською заговорили навіть іноземці. Добрий день, everybody. I'm Boris Johnson from London. Мені імпонує почуття гумору Бориса Джонсонюка. Киянка Анна від російської відмовилася ще на початку повномасштабної війни. Дівчина каже, спершу соромилася помилок. Що не підберу правильне слово, що думка моя зупиниться, я не буду знати, що сказати. Утім, секрет успіху таки віднайшла. Це мій хлопець, який мене дуже підтримав. І зі мною він розмовляє також українською мовою. Пара перевела всі гаджети та соцмережі на українську та домовилася одразу одне одного не виправляти. Це найголовніше, мені здається, бо у нас перші сварки були саме через це. Ти втрачаєш просто думку, коли раптом тобі виправляють якесь слово. А ось Марія Парапан ще тиждень тому спілкувалася російською. І вже сьогодні жінка проходить український мовний марафон. Я зрозуміла, що русизми підуть з моєї мови там за 2-3 місяці практики, а от фонетику, вимову звуків я не зможу просто так сама собі поставити, то я звернулася до спеціалістів. Марія ділиться досвідом. Аби опанувати швидше солов'їну, потрібно сісти на таку мовну дієту. Якщо зараз ми говоримо про українську мову, то значить це просто має бути виключне спілкування українською мовою. Ні інколи, ні з якимись виключеннями, ні там один день так, а інший день так. Ні, кожного дня з усіма. А ще важливо читати та дивитися україномовний контент. Я абсолютно підтримую український YouTube, можна його дивитися, і це буде дуже хороший інструмент. Подкасти дуже цікаві, додатки, де є книжки, начитані як аудіо. Оксана Чужа – мовний коуч. Навчає російськомовних українців української. Жінка певна, якщо приділяти вивченню рідної мови кілька годин на день, то 3-4 місяці ви вже говорите українською. Вивчати нашу мову прагнуть іноземці. Для англомовної людини кількість відмінків в українській – це просто жах, тому що у них немає відмінків, так як в українській. Але, скажімо, німцю уже легше, тому що він принцип розуміє. Втім, для Бориса Джонсона, схоже, кількість відмінків не перешкода. Я звертаюся до українців у Великобританії та тих, хто зараз в Україні та сусідніх країнах. Чому українська мова стала справжнім трендом, пояснює мовний омбудсмен. З 24 лютого українська стала панівною в Україні, тому що це став маркер ідентичності. Зі слів Поляниця, з України те, ми утвердилися як народ, який має свою мову. Не всім країнам пощастило мати свою мову. Пан Тарас переконаний, якщо і є вдалий час, щоб почати розмовляти українською, то він уже настав. Українська мова живе на вустах носіїв. Тому чим більше носіїв, тим сильніша її позиція в світі. Одеса у синьо-жовтих кольорах. З початку повномасштабного вторгнення у місті справжній підйом національної свідомості. У квітні тут запрацював розмовний клуб для одеситів. Охочих поліпшити українську так багато, що заняття проводять чи не щодня. Радую, що вже менше людей це здивовує, що в Одесі є клуб української мови. І для більшості це це круто, я прийду. Така реакція, тому що на початку, що в Одесі український клуб? Та ні, цього не може бути. Тут і молодь, і літні люди. Мотивація одна. Якщо ти українець, то маєш спілкуватися солов'їною впевнено. Валентина Ріелтор на українську перейшла місяць тому. І в побуті, і в ділових стосунках. Українська мова сьогодні має значення, і вона повинна бути в пріоритеті. А це вже легендарний старокінний ринок. Тутешній завсідник Анатолій – колекціонер. Чоловік каже, з кінця лютого, як перші ракети прилетіли в Одесу, в містян прокинулася ненависть до Росії. А як почали бомбити, все, люди одразу встали на диби по поводу Росії. Настроєння 98% антиросійське. Ну, це можна зрозуміти, якщо бомбять нашу країну.
Запитуємо продавчиню, чи справді так. Жінка категорична. Каже, товар не відпустить, як дізнається, що покупець не за Україну. І додає, що таких дуже небагато. Стала опрашувати покупателів, хто за Росію, хто за Україну. Якщо хтось за Росію, я дуже плохо к нему становлюся. Олена певнить, одесити щиро вірять у Збройні сили України та об'єдналися заради перемоги. І настроєні рішительно, що якщо, не дай Бог, вони зайдуть в Одесу, навіть прості, звичайні люди вийдуть захищати. Да? Кияни кажуть, війна перевернула свідомість українців. Мова – це кордон. І на тому немає ніякого більше сумніву. Тобто ми повинні розуміти те, що кожен із нас воює на своєму фронті. Мова – це все наше. Це наша ідентичність, це наша поднація, це наше… Без мови не можна. Наші хлопці, як розмовляють українською, вони ще і не розуміють, що виходить. Це теж зброя українська мова. Тож не бійтеся говорити, бо мова таки має значення. Карина Вакарєва, Сергій Килимник із Києва, Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин з Одеси. Подробиці телеканалу «Інтермарафон. Єдині новини» з вірою у перемогу.